Вона не бачила свою домашню улюбленицю рік. Яна Сиротюк – переселенка з міста Пологи. Каже, торік навесні з родиною виїхали до Запоріжжя та винайняли квартиру на Застафонській 8. Та 9 жовтня окупанти вдарили по багатоповерхівці ракетою Х-22. Яна каже, тієї ночі була вдома з сином, мамою та 6 котами. Я почала кричати. Сразу ж кажу, мама, збираємося. Був котик у мене прямовухий. Шотландець, і вона почала шукати кошенята, вони почали м'явчати. Дорослих я зразу, я не могла знайти їх одразу. Бо я думала вже, що, ну, бо я чула, була крик, виск, котячий такий м'яв. Я думала, вони повилітали з балконів, чесно. Я схватила один з контейнерів і кошенят знайшла. І ми почали виходити по оцим розваллям. Під час обстрілу Яна дістала уламкових поранень, тож звернулася за медичною допомогою. Після дізналася, що їхня квартира повністю обвалилася. Яна каже, намагалася знайти чотирилапих, яких одразу не вдалося врятувати. Та побачила лише одного Тома. Я гукала, шукала, немає. Спускаюся до 6-го поверху зверху донизу і гукаю, і Том обізвався. Том був на 6-му поверсі в чужій квартирі. Забрали Тома, потім ми до батьків поїхали. Згодом рятувальники знайшли 5-го кота. Ще одну кицю Бусю відшукати їм не вдалося. Я кажу, такий пепелястий, вона каже, так. Я кажу, це мій. Яна каже, всіх знайдених чотирилапих була змушена віддати в добрі руки, бо після обстрілу разом з сім'єю вирішила евакуюватися до Польщі. Та коли вже була за кордоном, через соцмережі знайшла і Бусю. Весь цей час кішка була в понівеченому від обстрілу будинку. Вона почала виходити, тому що працівники ДНС залишали і волонтери залишали корм і воду на кожному поверсі там в будинку. Я ж оце ж як на телефонах як обзванювала всіх, і кажу, допоможіть, порятуйте, бо я далеко, а не можу залишити. Бусю забрали волонтери громадської організації Служба захисту тварин Запоріжжя. У них вона прожила рік. Кицьки був дуже великий стрес. Далі в неї були проблеми з внутрішніми органами. Коли взяли аналізи, то були погані показники. Лікували її, звичайно, її возили до Дніпра. Вона була на медикаментозній терапії, а стресанула так, що в неї шерсть повипадала. Через рік Яні Сиротюк вдалося забрати Бусю. Жінка каже, хвилювалася, аби чотирилапи її впізнала. Я її погукала, вона зразу вже без всяких відреагувала. Я її взяла і почала плакати, чесно, я почала вибачення просити. Ну, так як я вважаю її, ну, вона як член сім'ї, розумієте? Нині Яна Сиротюк в Україні. Разом з родиною та Бусею живе в Дніпропетровській області. Дар'я Пасічник, Наталя Чекулова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Вона біля мене тут весь час просиділа.